мова, то команді Олександра Поздієва 2. Відкривається опонент, партнер отримує передачу Христиан Пахов з штрафного майданчику, проти нього двоє, троє, і не вдалося відзахищатися. Він відкриває рахунок на 18-й хвилині, 1-0, Шахтар U19 повів нашого матчу. Прямий ефір з навчального тренувального штрафного майданчику, але нема прямої подачі, є розіграш. І пас низом, і ось удар, і м'яч сіті! Забиває Колос на 51-й хвилині. Зрівнюють рахунок футболісти Колоса, розпішний удар. Ну і на цьому все. Дуже бойовита гра, браво.